6 листопада в Україні діють нові правила в організації роботи з оформлення документів для перерахунку пенсій. Вони стосуються пенсійного забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Підставою для перерахунку пенсії є, зокрема, вислуга років і, за необхідності, страховий стаж роботи. Інструкція, яка вступила в дію, узаконює термін доплати. Це стосується пенсіонерів, силових структур та відомств, а саме Збройних сил, працівників державних прикордонних служб, органів міліції. Ми їм перерахували пенсії з 1 січня 2016 року, нарахували доплату за 2 роки. Новий розмір з 1 січня 2018 року ми проплачуємо, а цю доплату по кожній пенсійній справі розстрочили на 24 місяці. І ось уже з 1 січня 2019 року ми будемо починати платити 50% цієї доплати. І аж в наступному, в 2020 році, буде платитися повний розмір цієї доплати. За словами Лесі Дацюк, на Волині перерахунок між старим розміром пенсії і новим військовослужбовцям повністю здійснений.